Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 9 серпня 2024 року. Знаходжуся в моєму садочку Фундука. В міжряді в цьому році я посадив, в одному міжряді посадив медвежий горіх і привив на нього фундук. У мене тут краплинна стрічка розправлена по двох рядах. І зверху у мене агротканина. Прививав багато цікавих сортів для себе. Форма 14, форма 16, Хуська бомба, Джеферсон, Ямхіл, Сакаджавея, Тета і багато інших цікавих сортів. Частину якусь я продам, частину залишу собі. Отакі прирости зараз маю на фундучкові, верніше на медвежому горіхові з фундуком. Хотів показати вам цікаву особливість, яка сталася. Здається, що коли прививав оцю прививочку, тут одна почка була квіткова. Я не помітив це, а потім, коли почали розвиватися, не помітив зав'язь. І в мене є такий горішок. Це фундук сорту Сакаджавея. Не знаю, витягне його підвой чи ні, але щось будемо мати. Такий маленький. Я впевнений, що на наступні роки горіхи в цього сорту будуть більші, але це такий як тестовий. Якби побачив його раніше, то б я його зірвав, щоб не висасував він поживні речовини з рослини. Ось такі є сережечки на деяких фундуках. Це сорт теж Сакаджавея. Я зараз проводжу ревізію, і де потрібно обмотку перемотую. От, як, наприклад, на цьому дереві. Тут раніше була обмотка в цьому місці, і тут було гарно замотано. Зараз я замотав слабше і перемотав стрічку. Зараз пройдемося, я вам покажу, як я це роблю. Трапезунт у мене тут є привитий. Барбакан батьків сад 1. Ось такі, такі сережки в нього вже великі. Також ще хотів показати, я маю тут в кінці трішечки хурми. Я висаджував в цьому році з кісточки. Ось такі, така зараз хурма. Планую собі привити просто і посадити. Цікаво, що з цього вийде. Також є сорт Конкорда. Такий вигляд має. Зараз на цих деревах пройдуся, виберу, проводжу ревізію, провіряю, чи туго стрічка тут затягнута. Якщо туго вона пережимає, то я її розрізаю і перемотую заново, вже набагато слабше. Проводжу ревізію в режимі реального часу. Зараз подивимось, які фундуки нам потрібно. Верніше, прививки, які нам потрібно перемотати. Ось, друзі, гарний приклад. Звертаємо увагу, що в цьому місці... Зараз я переведу трошечки камеру. Звертаємо увагу, що в цьому місці у нас дуже стягнуто, а вверху таке йде потовщення. Отут бажано розрізати зараз буде стрічку і перемотати її заново. Все, друзі, зараз показую, як я роблю перемотку. Для цього нам понадобиться канцелярський ніж. Розрізаємо в цьому місці. Трішечки не сильно. Звільняємо. Потім розпускаємо. Все провірили. Отак гарно зрослося. Стрічку я трішечки випрямляю руками і намотую заново, вже не так туго. Ось тут видно місце, де стрічка передавила вже, треба її послабити. І все буде добре, рослина буде далі гарно розвиватися і рости. Так легенько перемотуємо, взагалі не затягуємо. Легенько перемотав.
і зав'язуємо. Все зав'язав. Перев'язку закінчили. Звертаємо увагу, що в цьому місці у нас велика товщина пагона, а тут досить тоненьке стебло. Для того, щоб не було випадкового виламлювання прививки, я ще укорочу пагін, тому що він досить великий і важкий. Велика кількість листя і він дуже шаткий. Переймаюся за те, щоб прививка гарно зрослася. Укорочую десь на 1/3, навіть на 1/4, ну, верхушку буквально. Отак. І все. Прививка буде далі зростатись, набиратися тут буде гарна древесина, а з оцих верхніх почок підуть нові побіги. В принципі, так, з ревізією цього безпосередньо дерева ми закінчили. На даний момент тут все. Друзі, я показав, як я проводжу ревізію медвежого гріха. Хотів би сказати, що з часу прививки до кінця липня я взагалі нічого не робив з прививками, крім того, що обривав поросль. Зараз я буду робити таку ревізію, проводити її кожні декілька тижнів, щоб подивитися, якщо десь прививка пережимає, верніше пережати місце прививки стрічкою, то я стрічку буду перемотувати. Більше ніяких маніпуляцій не планую проводити, стрічку буду залишати до кінця осені, для того, щоб добре вчепилася прививка, можливо, і до весни. Можливо, і до весни. Незабаром буде відео літньої прививки фундука. Буду прививати поросль. Покажу тонкості, моменти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного вечора. Слава Україні!